Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Ворог відкривав вогонь 8 разів. З мінометів, зокрема, і важких, бив по пісках під Донецьком та Гнутовому на Маріупольському напрямку. На цій ділянці, а також у районі Новотошківського на Луганщині бойовики атакували з мінометів і сьогодні вночі. Унаслідок цих обстрілів ніхто не постраждав, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Неспокійно також у районі Горлівки. Докладніше про ситуацію там розкаже Ігор Левинок. Применяют они и минометы, 82-й, 120-й калибр. По населенному пункту прилетают? Прилетают, то есть им все равно куда бить. Передова в районі окупованої Горлівки. Ділянка фронту, яку утримують наші піхотинці. Довжелезні окопи. Від укріплення і до укріплення пересуватися можна тільки так. Адже тут з усіх боків за тобою пильнують очі супротивника. Ні, вони нас з 5 можуть сторон обстріляти. По-разному. Ворога видивляються і наші армійці. Снайпер, пулемет где-то откуда-то начинает кошмарить потихоньку, провоцировать, щоб дали ответку. Но прицельно. Якщо вони б'ють, то вони стараються как бы прицельно. 1,5 місяця тому на цій позиції ворожий снайпер Сергієві поцілив у ногу. На щастя, куля пройшла на виліт, солдат уже знову в строю. На окопах там пройшлися, перебігали дорогу якраз от ворот хляпнув. Обвалюють ще, а так нормально. Жити можна. Військовики пояснюють особливість цих позицій. Вони ніби клином урізалися в лінію оборони супротивника, тож нападу можна чекати звідусіль. Не працює з 4-5 сторон. Буває, роблять вилазку, роблять вилазну 6-ту сторону. Ого, так як? Ну, образно, коли ми не чекаємо, що вони там є, а вони вилазять оттуда. Про Вовка промовка, і він якраз тут. Армійці спостерігають на тому боці рух бойовиків. В Єльнику 2 наблюдателя в білих маскалатах. Це що? Армійці помітили на тому боці ворожу активність. Зав'язалася стрілянина. Військові наказали нам цей момент пересидіти в бліндажі. Ось так і минають воєнні будні. І хлопці кажуть, вони тут, аби в Україні був мир і було свято. Всю Україну поздравляємо з Новим Годом, з Рождеством. Тобто всіх їм благ, все це. Пусть відмічають, будуть уверені, ми свою задачу виконуємо. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал «Інтер».